О, а що ти кашляєш? Так, трохи горло болить. Є дуже хороша штукенція, яка допоможе збавитися болю в горлі. Беремо пляшку, відкручуємо горлышко. Беремо лійку, ставимо, наливаємо воду. Беремо маленьку чайну ложку. Беремо сіль, насипаємо пів ложечки. Насипаємо горлышко. Колотимо. Беремо запальничку. Нагріваємо закрутку. Робимо дірочку в пляшці. Просовуємо трубочку для сіку, щоб вона дійшла до кінця, де вода. Беремо, дихаємо.